Йдемо далі. Як зігрітися взимку 2022-2023 років, коли під загрозою з боку агресора опинилися і централізоване опалення, і електропостачання? Що можна вдіяти в умовах, коли звичні виходи будь-якої миті можуть стати недоступними? Мій колега Богдан Вербицький взявся вирішити проблему і пошукав поради фахівців. Тож, як чинити опір країні-терористці у власній оселі і пережити зиму всупереч планам ворога? Дивимося далі. Тому вирішив підстрахуватися і купив такий обігрівач. Дві штуки. А ще бойлер для підігріву води. І все це взимку можемо не виручити. Але є одне але. Без електроенергії це працювати не буде. І саме ось так світло і почало гаснути. Надовго і по декілька разів на день. А тому ці два обігрівачі, які я придбав, просто не зарадять. Для нас з вами в прямому сенсі слова настали темні часи, а скоро і холодні. Бо листопад за вікном. І що нам робити? Як нам зігрітися без електроенергії? Російська Федерація поставила за мету саме примусити народ України до покори. Змусити його змінити свій спосіб життя, і тому обстріли ракетні і всі інші об'єкти енергетичної інфраструктури будуть тривати. 20-та година вечора, йду додому. Весь масив, це багатоповерхівки, здебільшого в 20 поверхів і вище, зараз ось в такій темряві. І головна проблема для жителів цих будинків – це навіть не відсутність електроенергії, а відсутність тепла. Зараз поясню, чому. Насоси в подібних будинках не працюють взагалі. Тобто води немає, а батареї повністю холодні. Це проблема. Але не поспішайте засмучуватися. Вихід є. Не можете гріти помешкання? Спробуйте хоча б зберегти це тепло, наскільки це можливо. Як? Давайте розпитаємо експертів, а знання застосуємо на практиці. Найбільшими поверхнями, через які теплота йде в навколишнє середовище, є вікна і стіни. Тому, якщо є можливість наклеїти на поверхню вікон, на скло вікон, спеціальну теплоізолюючу плівку. Не забувайте і про підвіконня, тобто над підвіконнями і під підвіконнями також можуть утворюватися щілини, через які йде холодне повітря, тому їх можна закрити, наприклад, монтажною піною чи силіконовим ущільненням. Вікна в квартирі мають щільно зачинятися. Для цього перевірте ось цей механізм. Чим ближче він до рами вікна, тим щільніше буде закриватися рама. Ще один спосіб затримати тепле повітря і не пустити холодне – це тюлі та штори. Але є одне але. Батарея опалення бажано ніколи не прикривати нічим, тому що це зменшує конвективну складову. Є також спеціальна тепловідбивна плівка, яку варто наклеювати за батареями опалення. Щоб батарея гріла не стіну, а вашу квартиру. Тому спробуємо наклеїти. У мене плівка зі спеціальним покриттям, щоб легко було прикріпити до стіни. Якщо його немає, спробуйте двосторонній скотч. Ось так, має спрацювати. Але на цьому, звісно, я не зупиняюсь. Не забудьте про ущільнення дверей за периметром спеціальним ущільнювальним матеріалом, тому що будь-які протяги, вони сприяють втратам теплової енергії в будь-якому будинку. Підійде клейкий поролоновий ущільнювач, або от, як у мене, гумовий. Проклеїти потрібно по всьому периметру ваших дверей. Але не тільки своїх. Зверніть увагу і на двері у під'їзді. Вони теж мають щільно зачинятися. Вам сподобалось. Ви перевірили вікна, проклеїли двері, повісили фіранки, але хочете масштабу? Є підхід глобальніший. Головний принцип в ньому – ваша хата не з краю. Спробуйте домовитися з сусідами. Утепліть свій будинок комплексно. Тут головне – усім домовитися. Ось як в цій 9-й поверхівці.
треба робити з будинка термос. Тому що тільки те, що щільно закрите і з всіх сторін має рівномірну ізоляцію, буде підтримувати тепло. І будинок підтримує, і як для радянської забудови, непогано. Вимкнення опалення, навіть такі тривали, як у нас були добу, то майже мешканці не відчували, тому що падіння температури в квартирах було градус-2 максимум. При температурному режимі, який у нас був виставлений, 21 градус в середньому по будинку. І робили утеплення в два етапи. Одну частину нам робили за бюджетні кошти, а в сумі 70% від вартості всього проєкту. І другу частину ми вже робили за власні кошти. Це 30% від вартості проєкту. 4200 з квартири всього. Це за перший, другий етап чи за всі? Це за всі. А що ж у підсумку? Якщо коротко, платіжки за опалення знизилися приблизно на 50%. Непоганий результат. Щоправда, утепленням стін не обійдешся. Куди ми з вами зайшли, розкажіть. Це приміщення, де встановлено наш індивідуальний тепловий пункт. Якщо у нас зараз носій подається близько 60 градусів, зовнішній носій, то для того, щоб підігріти зараз квартири до температури 21 градус, нам достатньо, щоб на будинок в батареях був носій за температури приблизно 40 градусів. В чому у вас тут труби? Я бачу якісь такі... А труби для додатково, щоб не було втрат носія, вони так само термоізольовані. Термоізоляція труб схожа на утеплення будинку. Вона також якась от як мінуватор. Да. Ми розповіли і перевірили кілька лайфхаків, як утеплити власну оселю. Але тепло в квартирі можуть не дати й кілька днів. І що робити? Тут вам допоможе намет. Яким чином? Про це в наступному епізоді рубрики «Маєш знати».